Більше 20 пам'яток середнього палеоліту знаходиться на території Тернопільської області. Одна з них, каже директор обласної інспекції охорони пам'яток історії та культури Марина Яготинська, розташована на землі Старозбаражської сільської ради. Це старий Збараж 4. Пам'ятка знаходиться на території кар'єру, який розробляється тернопільським кар'єром, власне, підприємством «Тернопільський кар'єр». Пам'ятка була відкрита ще в 1988 році професором Львівського університету за відділом археології Інституту українознавства Академії наук України Ситником Олександром Степановичем, відомим палеолітчиком, не тільки відомим в Україні, але й за кордоном в Європі. Він, власне, відкрив її і досліджував ще в 88-му році 20-го століття. І дані, результати тих досліджень становили велику цінність, яка була ним зафіксована, досліджена. Працівниками Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Управління МВС України в Тернопільській області виявлено факт незаконної розробки надр, а саме розробки кар'єру, який знаходиться на території Старозбаражської сільської ради. Там почали розробляти пам'ятки археології місцевого значення – стоянка середнього палеоліту. Непоправну шкоду палеологічній науці і українській палеології нанесли розробки Тернопільського кар'єру. Через таке втручання руйнується пам'ятка археології, втрачається цінна інформація як для науки, так і для суспільства. Наразі в кар'єрі припинені будь-які роботи, оскільки проводяться перевірки та працюють слідчі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження по статті 298 Кримінального кодексу України. Відповідальність за дане кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною виду діяльністю на срок до 3 років. Також хочу зауважити, що сума встановлених збитків по даному кримінальному правопорушенню становить майже 1 мільйон 700 тисяч гривень.